наїв – це така штука, працює завжди в будь-якому віці. Сіськами. Ти граєш тут роль? Ти граєш сіськами. Дивися, Яна, якщо ти його не зупиниш, він буде весь час ходити і щось тут робити. Людина-оркестр. 2 рази. Ой, брехуха. На тиждень. А я думав 2 рази. Жопа. Грудью работай, пожалуйста. Давай почнемо. Давай почнемо. Всім привіт, по-перше. Так, Привіт. хочу привітатись. Всіх бачились. Це наш новий проєкт. Наш новий проєкт «Подкаст 99». І ти наша перша гостя, я тебе вітаю. Всім привіт. Всім привіт. Хочу представитись. Мене звати Марина Клим. Я Михайло Міскун. І у нас в гостях... І я Олена Вострова. Олена Вострова. Хто така Олена Вострова, чого прийшла? Психологиня, але там ще є якось Довга назва така. Сьогодні ми будемо говорити, і це тема, яка болюча, і тема, про яку я не чув, щоб говорили, але між собою говорять. Це тема сексу під час війни, а саме лібідо під час війни. Чому хочеться або не хочеться. Я знаю в мене ситуація така. Воно навіть вимкнулось, мені не хочеться, не виникає. Було такий момент, що мені хотілося подивитися порнушку, але чому ти? Мені стало навіть совісно, я не став дивитися, і це нормально, коли це закінчиться, як до цього відноситись. А що ти кажеш про себе, а є ще люди, які з партнерами, з партнерками живуть, і вони по-різному реагують, тому що ту реакцію, яку ти щойно озвучив, тобто коли воно наче вимкнулось, і плюс з'явилося якесь відчуття провини або сорому, і навіть порно не хочеш подивитися, тому що якось ніяково від цього. Мені подобається, як при слові порно ми досі посміхаємося, ніяковімо. Це нормально. Ти казала про те, що гормон щастя, так називається. От мені цікаво, насправді, почути і дізнатися, як воно всередині. Що відбувається на рівні гормонів з нами, коли ми... тому що я розумію, так? Як звичайна людина, що є стрес. Коли є стрес, одразу виробляється у нас кортизол, як гормон стресу, так? Гормон паніки цієї. І далі що? Тобто, наприклад, там ті ж оргазми, вони ж знаходяться в голові. Ми говоримо про війну, про нашу сексуальність в контексті війни, і тут я хочу дати стратегію 5F. Розказати, що таке стратегія 5F, тому що вона описує реакції людей. Так, це 5 реакцій, базових реакцій людей, які проявляються зараз. 5F, тому що це з англійської перша реакція, перша стратегія – це fight, тобто бий. Це прояв агресії і активності. Відразу розділю агресію і насильство, тому що агресія є в психології дуже позитивним поняттям, і вона означає рушійну силу життя, оцю вітальність. Тобто люди спрацювали файт, бий. Це ті, хто взяли зброю, пішли на фронт, матюкнулися, коли почули, що почалася війна. Тобто у них така сублімація в цей напрямок. Так, пішла сублімація саме сюди. Тому що про сексуальність, якщо ми говоримо, це енергія життя. Так. Енергія для життя і для того, щоб продовжити. Вона сублімується, дійсно. Друга реакція – це flight, тобто тікати. Якась група людей, категорія людей схопилася і втікли. На них спрацювала агресія на те, щоб втікати. Тобто, якщо людина побігла, це агресія так спрацьовує? Так, вона також спрацьовує, а як це спрацьовує на сексуальність, на лібідо? Третя реакція – це freeze, замри. Не дала мені сказати. І тут лібідо завмирає. Тому що людина намагається продовжити, ти її перебиваєш. Це ж теж стосується і лібідо. Активність, тобто лібідо починає зашкалювати, воно може сублімуватися в інтелектуальну діяльність, хтось може почати там в інфовійні брати участь і вбухати все туди, всю свою енергію. А у когось Зачекай, я тебе зупиню. Це коли ось перша була волна, пам'ятаєте, що всі допомагали в Інстаграмі, всі знаходили контакти. Це також це було так? Так. До речі, сексуальність це як така енергія, яка склеює все. Тобто контакти, тому що, пам'ятаєте, так? Перших 2-3 тижні всі сиділи, всі допомагали, всі це робили. А в мене навіть була така зависимість від цього. Мені здавалося, що я повинен щось робити, я шукав ці контакти. Окей, а річ у тім, що війна – це загроза життю. І я зараз розказую про реакції, які людина проявляє, коли відчуває загрозу життю. Четверта реакція – це якраз фак. Це нормальна біологічна реакція. Давай я ще 5-ту назву реакцію. Це 5-та F, сучасна. Фейсбукет. Тобто виклади це на Фейсбук.
всі свої переживання. Оце якраз контакти, Інстаграм, Фейсбук, коли ми почали склеюватись, групуватися, відчувати, знаходити нові знайомства, виговорюватися, проговорювати все, що з нами відбувається. Це теж стратегія зняття стресу і якось впоратися з тим, що тобі загрожує. Перші тижні цієї війни я теж бачила якась, вибачаю, що перебиваю, психологиня якась також писала про те, що зараз є два типи людей. Одні дуже, у них там 100-500 просто цих сторіс, і вони постійно все перепощували, все, що вони бачили, про допомогу, про якісь новини, про все завгодно. І ті, хто взагалі нічого не замерли, фріз. Тобто у них спрацювала завмерти, у цих спрацювала проговорювати. Це терапія, насправді, коли ми все проговоримо. Давай я скажу так, лібідо – це потяг, він є у всіх, і жінок, і чоловіків, і він різний, як у жінок, так і у чоловіків. Це бажання, тобто те, наскільки ти бажаєш, це еротичний, цей ерос в тобі, це прагнення жити, продовжувати життя. Він різного рівня у всіх людей. І є сексуальна конституція, а сексуальна конституція – це кількість сексу, тобто скільки статевих актів ти можеш виконати, вчинити протягом певного періоду часу. Комусь потрібно 3 рази на день, комусь достатньо 1 раз на півроку. Я не жартую. Є така сексуальна конституція, і це норма. І у кожного як зі норма стресом це сама. Змінюється конституція? У мене інше питання. Як це тим, хто в парі, і тим, хто розлучився? Тим, хто в парі, якщо у них однаковий рівень лібідо, наприклад, і однакова сексуальна конституція, так повезло людям, то і в принципі нормальні гармонійні стосунки, то їм окей. Вони домовляться, і ще дуже важливо, якщо налагоджена сексуальна комунікація в парі, вони проговорять свої почуття, вони домовляться, вони поділяться, хто що переживає, і скаже, мені окей, якщо так, а мені окей, якщо так. Взагалі хочу сказати, що у кого не було до війни сексуальної комунікації, то війна якраз привід цю сексуальну комунікацію розпочати, тому що почалися, якщо проблеми, то це якраз привід. Зовнішній фактор. Так, зовнішній фактор стимулював, спрацював як каталізатор для того, щоб почати говорити про секс, про свої потреби в сексі, тобто про свої вподобання в сексі. Можна це ще прийняти тим, що налагодити своє сексуальне, якщо ти в сім'ї, так? Або звісно. Взагалі. А мені хочеться, щоб ти трошки розповіла і про своє життя, і про себе. От у тебе, коли з'явився перший такий, я не знаю, потяг до сексу з початку війни? У мене якраз, я належу до тієї категорії людей, у якої спрацювала реакція «бий». То коли я почула про війну, я виматюкалась, зібралася, змобілізувалася, зібрала свої речі, відвезла все найцінніше до батьків, повернулася на роботу і включилася на повну потужність в те, що я мала робити. І у мене якраз теж спрацювала оця лібідо, включилася на повну. Одразу, так? Тобто не було такого, що... Ні, не було одразу. Я відчула якраз, що мене потягнуло, в мене активізувалася енергія, я хотіла дуже багато всього робити, і я відчула, що бажання моє зростає. Я зрозуміла, що це окей. Тобто нічого там не відбувається. Тому що люди казали, я знаю, я так казав, мені хотілося всіх вбити, хто якісь радощі були в них. Мені хотілося сказати, що люди, зупиніться, не на часі це робити, розумієш? А зараз я розумію, що це такий організм так спрацьовує. Це не про забаганки, це не про це, це про виживання і твою стратегію впоратися. Вона називається коупінг. Це твій коупінг, коупінгова стратегія, яка допомагає тобі впоратися з загрозою твоєму життю. У мене спрацювало так: бий і розмножуйся. Так, а у тебе, Міш? У мене все, у мене блок. І довгий час? Я в чорному досі. Мене траур, мені не хочеться. Я ж розповідав, це 4-й місяць, мені взагалі не хочеться. У мене немає такого. Я розумію, що у мене завдання інше. У мене йде в тому, що мені хочеться комунікувати, мені хочеться надихати, мені хочеться щось робити. Ти сублімуєш в роботу. А у мене, знаєш, мені здається, що як по методичці просто. От я колись теж читала або спілкувалася зі своїми знайомими психологами, вони кажуть про те, що коли ти вже відчуваєш себе в безпеці,
тоді з'являється потяг. Вони просто так сталося, що з хлопцями почали зустрічатися там за пару місяців Він до не буде початку дивитися війни. це? Не знаю. Але я про всяк випадок не буду особливо там деталі вдаватись. Тим не менш, ми там буквально за пару місяців до початку війни почали стосунки. І це так, знаєш, ти не проходиш усі ці стадії, які мають бути нормальні, так? Тобто у тебе немає... Ми, щоб ви розуміли, 24-го, це от ми там перший місяць, можливо, зустрічались, ми вже познайомились з батьками. Ну просто тому, що, так вийшло. Так вийшло. І, звісно, при тому ж, ти ж знаєш, як психологиня, що перші місяці це завжди такий ейфорія, тобі завжди от хочеться тут більше турборежим часу, такий. так, з партнером більше і сексу, і, звісно, всього більше. І тут війна, і, звісно, ці перші тижні, коли ми ж там жили в бомбосховищах, нас там було людей 15, з них там 5 дітей. І звісно, що не на часі, і нема коли, і нема де. Але коли ми вже там пройшов певний час, ми вирішили все-таки виїхати на певний час з Києва, і ми були в безпечному місці, тоді одразу так хоп, знаєш, і ввімкнулося це бажання. І просто як по правилах, знаєш, ти в безпеці, все. Я хочу, вибачаю, ми потім поговоримо це. Розберемо ваші стосунки. Дякую Так. дуже. Проведемо психоаналіз. Всіх запросимо присутніх. Що норма Не існує, зараз дуже деформована. У когось вона розмита і межі розмиті норми, а у когось вона настільки сконцентрована, що тільки чорне і біле, і от це правильно, це неправильно. Тобто всі люди по-різному зараз дивляться на норму. А тепер, повертаючись Так, до це твого... дуже момент. Ми саме на цьому хочу заакцентувати увагу, тому що як бути, що робити. Тому що ці відоси, які в Тіктоці, вони сміються хлопцями повернуть. Я розумію, що це також форма закритися. І дівчата, які тут, дружини, ось це такий момент. Стосунки ж не перериваються, коли люди розлучаються фізично, локально, коли, наприклад, хтось іде на фронт, а хтось залишається в тилу. Стосунки продовжуються, але зовсім в іншому форматі тепер. І про це теж обов'язково треба домовлятися, щоб стосунки не розвалилися. Тобто перед тим, як розлучатися, пара сідає і каже, такі-то, такі-то обставини. І, до речі, це вирішує той, це допомагає, форматує можна договоритися. Той, обов'язково треба, це обов'язково треба зробити. І форматує стосунки той, хто йде на фронт. Тому що йому там буде набагато важче. Його слово так. Я просто приведу класичний приклад, коли чоловік іде на фронт, а дружина залишається. І потім, або дівчина. І потім починається: ти мені не дзвониш, ти мене не любиш. Вона починає просто... Виносити мізки. Я хочу сказати, що це не тільки війни стосується. Є ще справи, такі і у дівчини, вони мають місце бути. Так, а там вона просто має розуміти, що там включається у людей, які на фронті, у жінок, у чоловіків, рептильний мозок. Це мозок, який налаштований на виживання, суто фізичне. І там якісь емоції, оці соплі, слюні і от це от все, воно інколи просто, воно зайве, воно ні до чого, воно неадекватне. Можливо, у когось навпаки це, збільшується і хочеться там дати якусь романтику. Я зараз не кажу, що це... Так, і це вірно, і це вірно. І це може бути, але про це треба домовитись. І, наприклад, якщо їй дуже важливо чути слова любові, то вона й має попросити: слухай, ти мені смс-ку пиши там раз на 2 тижні, я тебе люблю. Або там, коли прощаєшся, просто став або мені... слова-тригери якісь придумати, що це вже... Обмінятися треба цими словами. Як ти хочеш, щоб тебе кохали на відстані? Взагалі є правило кохання. Кохай свою кохану людину так, як вона хоче, щоб її кохали. І не кохай її так, як вона не хоче. Це як оце сім'я, а не так, як я хочу. Так, роби те, що вона хоче, і не роби того, чого вона не хоче, щоб ти їй робив. А для цього що треба? Сісти і поговорити. Як ти хочеш, щоб тебе кохали? І коли ти відчуваєш, що ти кохана, дай мені інструкцію. А я тобі дам свою. Тобто треба обов'язково обмінятися цими інструкціями. Зачекайте. Тобто, оці всі нюанси, які ми сьогодні піднімаємо, нормальні, адекватних людей, ми зараз не говоримо про психособак, так? Тобто, в будь-якому випадку треба сідати. От я не відчуваю, так, моя половинка відчуває. Ми сідаємо і говоримо. Якщо ми роз'їжджаємось, також треба сісти і домовитись. Тобто, все одно треба включити мозок. Психособаки, Міша? Я про фашистів. Я про тих, які прийшли стадом і це зробили. Я ні в якому разі про нас нормальних людей. Свинособаки. Вони рахуїсти. Знаєш, теж така собі історія. Я це не люблю ображати тваринок.
реальних, я маю на увазі. Давайте рашисти, так рашисти. Рашисти. А давайте Рашисти називати їх категорія. росіяни і не скидати з них відповідальність. Це росіяни, Давайте. російська армія. Так. Мародери, гвалтівники, вбивці. Так, І І не погоджуюсь. будемо їх Замазувати ефемізмами замазувати. Так. До речі. Всю агресію, всю ненависть, лють і злість ворогу, а своїм любов. Я Є ж багато всього. хочу запитати, що стосовно зрад. Щодо зрад. Отже, Кажу, у мене в- фізіологія, я не можу. в мирному житті про зради треба говорити. І під час війни тим паче. А ну-ка. Ну а що, війна все пробачає, чи що? Давай так, є так звані причини. Так, причини ніколи не виправдовують, але причини пояснюють. А ну. І є завжди можливість зрозуміти. Тому як взагалі говорять про зради? По-перше, теж сідають от під час цих домовленостей, комунікацій і говорять, що для тебе є зрада. Для когось зрада – це піти когось пригостити кавою в ресторан. Мені здається, І це вже зрада. зараз, в цей час, зрада відчувається набагато болючіше, ніж... Звісно, бо все От ж... зачекайте, не замазуйте це питання, тому що потім, оця фраза, вона є і в мирний час, у мене фізіологія, я не можу без сексу. А якщо це загострення, а поруч немає половинки, і що? Якщо це загострення і, наприклад, у партнера буває ж так, що вимикається лібідо, і тоді ми це проговорюємо і там... З цього почали. Да, з цього почали. Найкращий шлях – це, звісно, сублімація свого лібідо. Сублімуй. Куди тільки можеш. Сублімуй в Праву руку діяльність. можеш сублімувати. Можеш сублімувати в волонтерство. Зачекай, я не уявляю такої, їде половинка на фронт і каже, я зрозумію, якщо ти там десь потрахаєшся, тому що ти без сексу не можеш. І чи я кажу, ти поїдеш, але ж я не можу без сексу. Можна я раз на 2 тижні буду трахатись? Я знайду того, кого ти знаєш. Хіба це, це є як сісти і поговорити. Якщо ні. у вас вільні стосунки, Як- то чому як ні? це Але розрулювати? як ти можеш це Дивись, сказати? ви можете ризикнути, почати про це говорити, це окей, нормально. І ви ж почнете потім на одне на одного дивитися і реагувати, і домовлятися. І можливо, ви договоритесь до того, якогось третього. що ви заблокуєте одну одному це бажання, зрештою, і ніхто не буде нікому зраджувати. Таке теж може бути. коханій Так, от, людині. до речі, можна просто не говорити. Алло. Що значить не говорити? Дивись, я повертаюся, наприклад, і мені кажуть, твоя там шлюха, поки ти був, згадайте Друга світова війна, і коли ці сусіди, і нічого не змінилося в наших людях, так, вона була, можливо, і не була, вона ходила десь волонтерством займалася, але ж наша бабушки на лавочках, вони це скажуть, а рептильний, який там залишився, і зразу пімпець. Знаєш, я тобі такий приклад приведу зараз. Це було... Ти так розповідаєш? Я розповідаю як мужчина. Я розповідаю, тому що я трошки по-іншому до цього відношусь. У мене не буде часу, я потім, мені легше, те, що каже Олена, сісти і оцей шок пережити зараз, до цього договоритись. Потім я не буду слухати виправдовування, що б мені не казали. А ти не почуєш. Я їх не почую, тому що якщо мені скаже, ти знаєш, твоя ходила з якимось, я навіть поки зрозумію, що це був твій брат, я поки дійду на 5-й поверх, я вже тебе вбив. Все. Чоловіків Це про той криє чоловіків гірше, біологічно криє, ніж жінок, поясню чому. Це теж біологічний механізм. Коли жінка іде кудись до іншого чоловіка, є ризик, що вона завагітніє, принесе дитину, і чоловікові треба буде виховувати цю дитину. Це пов'язано з ресурсами. Так. І чоловіки зазвичай не хочуть виховувати чужих дітей. Тому це величезний ризик. Чоловіка криє, Ти зараз піднімаєш такі пласти, у мене асоціації вмикаються. Флешбеки, так? Взагалі. Тобто... І що тут важливо? Є дійсно ці плітки, і тобі можуть казати, що говорити, але знову ж таки, ти маєш сісти і поговорити зі своєю дружиною потім, коли тобі вже ця емоції, хвилі зійдуть, і ти потім робиш вибір. Просто коли емоції сходять, ти робиш раціональний вибір. Ти хочеш з цією людиною продовжувати стосунки чи ні? Ситуація така. Зараз модель. Наприклад, вони обидва дома, в нього лібідо, а в неї, і вони не можуть домовитися. Я намагаюся озвучувати її лібідо теж. Хатю.
Угу. І що? Що робити? Ну що значить, от не можуть що домовитися. значить не можуть домовитись? Ну не можуть. Ну от буває. Будь-які люди можуть сісти і домовитись. У нас для цього є Кембі. Це що? Вібратор. Що значить? У нас не мене можуть знайома називала принц. По-перше, Скажи принц. Назвала Валера. По-перше, повертаємося до нашого улюбленого сублімація. Тобто можна знайти якісь справи для жінки, куди вона буде сублімувати свою Знаєте, що мені сексуальну подобається в енергію? даній ситуації? Ми говоримо про серйозні теми, а все одно ми така нація, ми все одно і люди, які дивляться вперед і намагаються все одно сміятися і радіти з Може, того, Тому що що є. секс це радість, зрештою. Дуже важливе питання. Дуже важливе. Коли повернеться моє лібідо? Повернеться. Точно? Дивись, тобі треба з ним сісти ж і поговорити. У всіх все індивідуально. Добре, що воно завжди зі мною. Поки я його знайду, ми сядемо і поговоримо. Дивись, а така ситуація, наприклад, коли зрада відбулась, вже від одного партнера, чи може це бути навзаєм? Чи нормально, коли я скажу, наприклад, хлопцю, дивись, ти мені зрадив, так? А я тоді, щоб це якось, щоб нормально до цього ставитись внутрішньо, я піду теж зраджу. Це помста? Бажання помсти? Щоб бути 1-1. Дивися, треба просто розібратися. Це означає, що ти не пробачила раз, якщо ти хочеш помститися. Тобто не бреши собі. Докрутіть цю ситуацію так, щоб тебе відпустила ця ситуація. Так, щоб ти могла далі будувати стосунки і не думати, ах, як же ці падлюці А отак от я і відпущу. взяти. Не факт. Річ у тім, що коли ти ще й попередила, і це вже сталося, то вже приєднується, чи він тебе пробачить. І цей ком буде накручуватися, і потім, можливо, стосунки навіть і це ми не розпадуться. домовилися. Да, це означає, що ви не сіли, не проговорили до кінця, не домовились. І я просто хочу звернутися до наших глядачів і слухачів. Підкидайте нам ще більше тем, про які ви б хотіли послухати, про які ми можемо поговорити. Будемо запрошувати різних і експертів, і героїв щодо цих тем, тому що рефлексії ці нам зараз дуже потрібні. І вони ще будуть, і будуть їх довго, і вони будуть так. відкриватися. І тому, якщо щось болить... Більше того, зараз дуже, мені здається, багато насправді, але якось мені хочеться, щоб було більше саме українського контенту, тому і ми можемо його давати, робити. Зробимо і будемо це робити. Дякую, Олен, дякую тобі. Дякую вам, що запросили. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Буде круто, круто, круто.